Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Більшість українських школярів знаходяться на онлайн-навчанні. Знаходячись вдома, можна як їсти, так і, звичайно ж, вчитись. Отож, як правильно сформувати раціон вашої дитини, саме про це будемо дізнаватися від гостя, яка вже є у нашій студії. Це Марина Троян, дієтологиня і коучиня зі здорового способу життя. Отож, Марина, маєте свій власний приклад, знаєте, як треба поводитися з дітками, окрім того, що ви цим займаєтесь професійно. Добрий день. Добрий день, Юля. Рада вас бачити. Дякую за запрошення. На ці теми я можу розмовляти дуже довго. Це дуже важливо для нас, тому що діти – це наше майбутнє. І важливо їх привчати до правильного харчування вже з дитинства. Отож, справді, так навчання онлайн, яке зараз є у більшості школярів, воно, мабуть, не завжди пов'язано з тим раціоном, який звичний для дитини, коли вона виходить з дому. Тобто, знаходячись вдома, можна як їсти, так і розслаблятися, так і десь щось під'їдати, підпивати. Тобто, насправді, це трошки дитину так дезорганізує. І нам потрібно розуміти, як же правильно зробити свій вибір і показати дитині, що так буде краще для її здоров'я. Отож, з чого починати та як це зробити оптимально для усіх, і для батьків, і для дітей? З власного прикладу, це перше, тому що дитина все зчитує з батьків. Якщо батьки зранку прокидаються і перше за все випивають склянку води, то і дитина буде це саме робити. Це золоте правило. І якщо чим раніше доросла людина це зрозуміє, мама, папа, тим простіше буде привчити дитину до якогось раціону і харчування по етапам. Ну, тобто сніданок, обід, вечеря. Спочатку потрібно дати дитині доступ до цієї їжі і знати, з чого складається тарілка здорового харчування. Це ази, це база, яку повинні знати не тільки дорослі і діти, але й всі, ну, всі. От ми зараз бачимо ту тарілку, так, те правильне відношення, співвідношення якісного харчування, яке повинно бути у нас завжди. Саме так. І, як ви бачите, більшість там складається з овочів, фруктів, злаків, трошки менше жирів, білку і зовсім мало простих вуглеводів, солодощів. А в житті зовсім не так у дитини. В неї більшість... Це солодощі, напої різні, цукерки, там якісь крекери, печиво, те, що я в доступі швидко, смачно, і вони привчаються до яскравих смаків. Але повинно бути саме так, як показано було на фото, де ви розумієте, що овочі, клітковина, ви бачите, вона повинна, і злакові, вони повинні більшу частину займати вашого раціону. І картопля, і рис, і всі злакові, і макарони з твердих сортів пшениці, овочі, фрукти в будь-якому вигляді, свіжі, запечені, тушковані, навіть консервовані. Якщо дитині смачно, навіть консервовані. Ну, є багато справді запитань, так, якщо немає нічого, а є консервовані, то краще дати консервовані, аніж нічого. Нічого. Так. А якщо тут є те, ще то трошки скажу, що є ще засолка бочкова. А тут то взагалі корисна засолка. Це взагалі найкращий варіант. Ну, тобто консервація з уксусом і цукром – це найгірший варіант. А коли є бочкова, це засолка, коли сам по собі овоч скислюється, там дуже корисні ферменти да, утворюються, які навіть для кишківника дуже корисні. Так. А два сніданки. Завжди ми пам'ятаємо з санаторного харчування чи з харчування, яке пропонується як дітям, так і батькам – це два сніданки. Перший сніданок легкий, інший сніданок вже трошки ситніший, туди додаються злакові, і салат може бути, м'ясні страви, так, сир обов'язково, вершкове масло, тобто це вже такий повноцінний раціон, і починається він з двох сніданків. Чи зараз він потрібен, і як зараз дієтологи ставляться до двох сніданків? Дуже гарне запитання, тому що теорія – це одна, а життя – це зовсім інше. І я завжди наголошую на тому, щоб сніданок був. Це найголовніше, щоб він був присутній дитини, щоб вона не прокидалася і через 3 години тільки згадувала, що вона ще нічого не їла. Тому один чи два – це вже залежить… Нехай хоча б хоч якось їдять, да, хоч щось. Угу. І я завжди наголошую на те, що на сніданок потрібно давати більше на жири.
удар, як так то кажуть. Да? Тобто вершкове масло, яйця, творог, твердий сир, все, що добре насичують, дає довго на так. Так. Ось це та жири. Картинка, на яку треба зараз звернути увагу. Так, тому що це енергія. І дитина повинна прокинутися, щоб в неї була енергія для нормального навчання, щоб в неї мозок нормально працював. Для того потрібно бути і кашку можна яку з'їсти, і яйце можна, і хліб з маслом можна намазати. Все, що в доступі є в квартирі, Марин, знаєте, холодильнику. Часто ми чуємо, що я взагалі не снідаю, я п'ю чашку кави і з'їдаю бутерброд. Ну, це не кращий варіант, так? А деякі люди взагалі не снідають. Тобто у них робочий день починається досить таки рано і вибігають, і починають їсти вже аж так, ближче до 12-ї, тобто ближче до обіду. Чи це правильно? Для дорослої людини, можливо, це, якщо вона звикла і нормально себе при цьому почуває, це можна десь якось і адаптується організм. Але для дитини це неправильно, тому що повинна, як кажуть, після пробудження на протязі однієї години повинна зайти їжа в організм, щоб людина нормально працювала. Це обов'язково. Зараз ми ніхто не сперечається, а годуємо своїх дітей зранку обов'язково. Обов'язково. Може два сніданки, якщо у вас вийшло. Якщо ні, то нехай хоча б один, але повноцінно. І так зробіть так, щоб дитина мала задоволення від цієї їжі. Не повинна вона там, ну, як от. До речі, таке питання, от як заставити дитину їсти, якщо вона, ну, взагалі не хоче. Ну от і немає апетиту. Не хочуть їсти ніяк. Ні гарне, ні смачне. Ніяк. От просто не хочу. Склянку, від чого це залежить? Склянку, можливо, це теж, що і сон нарушен може бути. І дитина стресує. Це теж дуже, ну, наразі таке життя, така ситуація в країні. Це теж впливає дуже сильно. І навіть якщо вона про це не говорить слух, вона це зчитує на якомусь енергійному стані від своїх батьків. І це дуже впливає на її апетит. По-перше, потрібно заспокоїти дитину. Можливо, в неї є якісь проблеми в школі. Це теж про це потрібно розмовляти з дитиною і знати, з чим вона живе, про що вона думає. А я люба, будь-яка мама знає, що її дитина любить. Якщо вона навіть відмовляється від яких смаколиків своїх, ну це вже дзвіночок, що потрібно щось, ну, думати. Може, чому причина? Зі здоров'ям. Може щось бути, зі здоров'ям. Так, треба перевірити, якщо стан здоров'я дитини нормальний і вона добре не почуває себе, відпочиває, є фізичне навантаження, то звичайно апетит повинен з'явитися. 100%, 100%. Навіть я своїм худнущим дівчатам кажу, якщо вам хочеться щось смачненьке, то що ви любите, дозвольте це собі на сніданок. Ось так само і працює з дитиною. Що вона любить, давайте їй на сніданок, щоб в неї день почався з гарного настрою і задоволення від їжі. Якщо дитина вдома сама, то як організувати її харчування? Бо ми знаємо, що діти навряд чи дістануть з холодильника те, що потрібно, і будуть їсти на сніданок те, що ви запропонували, на обід те, що там є. А можливо, в кращому випадку вони з'їдять щось одне на вибір, на свій вибір, не на ваш. Звичайно. Ну, звичайно, дитина не буде діставати супчик, борщик, наливати, гріти, це, ну, навряд чи. Але, можливо, так сформувати раціон, щоб вона мала доступ до цієї їжі, їй було просто це взяти. Просто. Щоб не потрібно було виготовлювати, щоб потрібно було просто розігріти, да. Так? Хоча б, так? Хоча б на тарілки. Мама може з вечора покласти це на тарілку, дитина взяла, в мікроволновку поклала, кнопочку нажала, через 30 секунд воно вже. Але тут потрібно привчати дітей, щоб вони це робили без комп'ютерів, без телефонів, без телевізора. Ну, щоб ви маєте на увазі, їли сам і не відволікалися. Да, так, це так. Дуже важливо. Це дуже. А чому це так важливо, Марина? А тому що, коли дитина бачить, що вона їсть, в неї, ну, формується нормальне, здорове відношення до їжі. Тобто вона не переїсть, це дуже важливо. Вона дуже добре відчує смак їжі, буде розуміти, що вона їсть. По-третє, це просто гарна звичка. Це гарна звичка, яка дозволить дитині бути в майбутньому здорової людини, бо наразі дуже багато людей з харчовими. Вимкнули щось цікавеньке. Да. І щось треба з'їсти. І за цим цікавеньким ви навіть не зможете зрозуміти кількість того, що ви з'їли. І 99% переїдають.
От угу. в цьому проблема не тільки дітей. Але ж так приємно. Сісти, подивитися щось, те, що вам подобається, з'їсти смачно. І виходить, що наче ви задоволені. Ви отримали отой весь комплекс позитивних емоцій, які вам необхідні. Зараз такий стан, така ситуація, що може трошки й треба. От як дієтологи на це дивляться? Я вважаю, що якщо вже так зовсім в тиші дуже сумно їсти, то можна з кимось на відеозв'язок вийти і скласти собі компанію, з кимось поїсти, поспілкуватися. Раніше ж ми їли за столом, всі разом збиралися, розмовляли, їжа повільно насичувалася, тобто ми не закидувалися так швиденько. Це все приводило до того, що ми нормально їли, не переїдали, дізнавалися одне про одного, як пройшов день там, і так далі. Вони ж можуть з друзями так робити. Ну, онлайн, так? Так, тобто це ж 21 сторіччя. Марино, з приводу часу, який ви виділяєте для того, щоб з'їсти усе, що ви собі приготували, скільки треба хвилин виділити? Ну, стандартно, скажімо. Ну, давайте так, знов-таки, це те, що прописано, і те, що реально в житті. Я обираю завжди баланс. Ну, 15 хвилин мінімум. Мінімум. Угу. Це не повинно бути за 5 хвилин на ходу, не пережовуючи. Але 30 хвилин теж, ну, навряд чи хтось зможе сісти 30 хвилин їсти. Але якщо це буде бесіда якась зі своїм другом чи подругою онлайн, то може всі 30 хвилин. Ну, то вже хто знає, хто що там буде їсти. Ну, 15 хвилин – це ок. Так, 15-20, ну візьмемо середнє, так, 20 хвилин нехай буде для того, щоб, виходячи з нашого життя, для того, щоб організм наситився, набрався корисного, щоб ми пережовували ретельно те, що є у нас на тарілці, так, запивати. От багато хто з дієтологів не радить одразу запивати, тому що ми тоді не зможемо сумістити ту їжу, яка повинна переробитися, і з тим, що ми можемо запити. Так, ми запиваємо, і наче не вистачає організмові часу для того, щоб він переварив те, що ви з'їли. Навпаки. Так, це, будь ласка. Це працює навпаки. Звичайно, не потрібно склянку, дві склянки води випивати, але 2-3 ковтка навпаки покращить вашу переробку їжі. Угу. Якщо вам хочеться. Якщо немає що бажання, треба, щоб було? Ковтки проста чого? Вода, звичайно, вода. Ну, якщо вам теплий там чай до вподоби, хай буде теплий чай. Ну, ні, ніяка не газіровка, не солодкий сік, ні в якому разі. Водичка або чай. Угу. Водичка, чай, ви можете трошки там запити, так? Так. А коли хочеться чаю після їжі, це нормально? Ну, це нормально, добре. Це нормально, але тут треба теж кількість. Кількість, зрозумієте, шлуночок у дитини, він же як кулачочок. І це ж м'яз. Шлунок – це м'яз. І він, звичайно, розтягується через, коли їжа поступає. Не треба його розтягувати до таких розмірів, що вам потім дві тарілки їжі ви з'їли, а вам мало. Тому що сигнал до мозку не поступає, поки все це не наповниться. Тому всьому потрібно знати міру. Якщо вам хочеться чай після їжі, будь ласка, випийте, але це буде пів скляночки теплого чайку. Не холодної, не газіровки, не солодкого, а звичайної теплого чаю. Угу. А, Марин, з приводу того, що повинно бути обов'язково в раціоні дитини, то от ми повинні на цьому зосередити свою увагу. Це дуже важливо. Що купувати дитині? Що треба мати в холодильнику, тримати постійно? Ну, це, по-перше, всі види круп. Привчайте дітей до каш. Вони – це якісний істочник вуглеводів. Це те, що насичує, дає енергію і вітамінізує. Це білки. Творог, яйця, риба, м'ясо, морепродукти, якщо любить, бобові, це теж рослини від білку, дуже корисний, класний, якщо дитина любить, це супер, горошок зелений, туди ж відноситься. Овочі. Консервований можна? Можна, можна, якщо смачно. Кукурузка. Все туди, все в торбу, все, що виростила наша земля, все нам можна і потрібно. Овочі, вони потрібні бути в доступі. Я от дуже люблю своїй дитині купувати, ця маленька морквинка продається, знаєте, Тришина. Так. Боже, вона ж залюбки її гризти. Ну, якщо дитині замість чіпсів або печива поруч поставити про воду, так ми скажемо, поставити рядом скляночку з водою, з
морквинкою, ну, і вона буде хри, да, і це набагато буде корисніше, там і клітковина, і та ж енергія, простий вуглевод, воно ж солодке, і для мозку дуже класно. Фрукти, до речі, хотіла запитати з приводу фруктів, тарілка, замість тарілки з цукерками, нехай буде тарілка з фруктами. Фруктами і навіть овочами солодкими, я ж кажу, можна підібрати такі овочі, які будуть дитині до смаку, просто, ну, дайте їй спробувати. Фрукти. Можна отак покласти огірки, помідори, моркву, так, так, і нехай вони ще голінуються, це ж треба дістати, помити, почистити, порізати. Ось і всьому проблемка. А якщо воно буде ось тобі лежати, хоп і візьме. Треба доступ. Це, до речі, класний такий лайфхак, треба спробувати. Може, хтось ще не знає. З моїми дітьми це працює. Працює, їдять вони. Так. Ну, морквинку, це ви казали, маленькі ці морквиночки, які вже чищені, да, солодкі, да, вони да, ніжні, да, добре жуються, можна. Да. І ще салати продають різних видів, також вже помиті, готові, нічого не треба робити, відкрили пакет і можна їсти. Так, тобто це теж така класна штука, яка може вам і задовольнити потребу в харчуванні. Так. Тобто це такий собі перекус, який шкоди вам не завдасть. Точно не завдасть. Це набагато краще, ніж печиво, сухаріки, цукерка або стік. Ну і не печиво, так? Тому що печиво, до речі, хотіла теж запитати вас, дуже багато дітей полюбляють печиво, різні солодощі. Може цукерок не так багато хтось їсть, так? Але люблять печиво, наприклад, чи вафлі, чи щось іще. Але ж ми знаємо, що там є комбіновані жири в складі. Бо трансжири – це найгірше, що там, через що дієтологи забороняють і не рекомендують їх це вживати. Через трансжири. Якщо це буде домашнє печиво, домашнє, то будь ласка. Ну, не потрібно там повністю обмежувати, ставити якісь рамки і дітей вводити в стан стресу, що мені це не можна, і вже формувати неправильну поведінку до відношення до їжі. Просто готувати її потрібно самостійно. Тобто теж печиво, теж тістечка можна готувати вдома, знаючи, що ви туди поклали. А кондитерські жири, те, що виробляється на поток, воно там дуже неякісне, дуже шкідливе. І вони ж підсилювачі в смаку додають. І різні там ці підсолоджувачі різного формату. І кольором. Тобто дитина призвикає до яскравих смаків, і їй вже не смачно та звичайна морквинка буде. Тому що вона привикла до яскравого смаку, це реальна проблема нашого сторіччя у всіх, і у дітей, і у дорослих. Ми не вміємо кайфувати від природнього смаку продукту. Ну, я так сподіваюся, що тепер зараз багато батьків будуть звертати увагу. Ну, я знаю, що і більшість, до речі, і зараз, і ще раніше завжди дбали про здоров'я своїх дітей. Угу. І це добре, тому що така тяга до здорового способу життя, таке бажання дати своїй дитині найкраще, воно таке переважає. І насправді дуже хочеться, щоб наші діти були здоровими, тому все для цього зробимо, так, і будемо намагатися, щоб їхнє харчування було повноцінним, якісним, навіть якщо це онлайн-навчання. Так. Так, і якщо у них поки що не сформований той режим, то ми будемо робити все для того, своїм щоб він сформувався. Він своїм прикладом. І своїм прикладом так само. Мариночко, дуже дякуємо, що прийшли сьогодні до нашої студії. Дякуємо, що підібрали ось ті всі класні лайфхаки і ті фото, які ми бачили сьогодні. Вони справді допоможуть багатьом батькам зрозуміти, як же правильно ставитися до того, що їсть ваша дитина. Це дуже важливо. Ми всі хочемо бути здоровими. Зустрінемось за декілька хвилин.